безвіз – це дуже, ну, це по-справжньому перемога, це радість, звичайно. Але мене більше тішить не сам безвіз по факту, да? Бо мене більше турбує те, щоб в українці був європейський рівень життя. І щоб в них була можливість поїхати в Європу в тому числі, якщо є таке бажання, бо, на жаль, в країні мільйони людей зараз живуть за межею бідності з такою економічною політикою, яку проводили попередні режими і продовжує, на жаль, нинішня влада. Мене більше тішить не сам безвіз по факту, а те, що в Європейському парламенті, очевидно, все-таки є чітке розуміння, що Україна – це частина, невід'ємна частина європейського співтовариства, що Московія – це агресор, і їхня активність в внутрішньополітичному житті окремих європейських країн становить для Європи загрозу. І дуже показове було голосування. Те, що об'єдналися на підтримку України абсолютно різні політичні групи. Тобто там European People's Party, Європейська Народна Партія, ЛДІ, ліберали, консерватори, зелені, соціал-демократи, люди, в яких дуже серйозні дискусії між собою там, вони все-таки проявили солідарність з українським народом, який потерпає від зовнішньої агресії, який обрав шлях європейського розвитку вже достатньо давно. І мені не подобається, коли Революцію Гідності називають Євромайданом, тому що критичні причини того, що люди повстали, все-таки були, як на мене, інші. Але за європейський шлях для України боровся наш народ на барикадах. Часто, і не всі, на жаль, з Майдану прийшли додому живими чи здоровими. Дуже показово було обговорення під час голосування. Були ті, хто проти. Зверніть увагу, ультраліві так звані і так звані ультраправі, які насправді на правих цінностях паразитують, продалися з потрохами російській агентурі. Тобто ми бачимо, що вони рішуче виступили проти. Були виступи рішуче антиукраїнські в Європарламенті. Я вважаю, що цим особам має бути пожиттєво заборонений в'їзд в Україну. Це Жиль Лебертон і представляє Європарламенті французький національний фронт Марін Лепен. Був виступ жорсткий антиукраїнський Беатрікс фон Сторг, яка представляє псевдоправу партію «Альтернатива для Німеччини». І теж були зафіксовані там зв'язки фінансові, в тому числі з Росії. Після цього взяла слово великий друг України в Європейському співтоваристві, пані Анна-Марія Кораца-Більд, яка сказала, що зараз ми були, звернулася до колег і сказала, що зараз ми є очевидцями того, що в Європарламенті представлена путінська агентура, і вона зараз виступала. І все-таки друзів України в Європі незрівнянно більше, ніж її ворогів, або ніж тих, хто продав свою совість, продав нормальний європейський шлях Московії, продав Кремлю. Але все-таки мені здається, що такої ейфорії по безвізу не має бути. Ми маємо думати про... А чому не має бути ейфорії по безвізу? А тому що треба думати, щоб людей було за що туди поїхати. У нас зараз мільйони людей з такою грабіжницькою політикою, яку проводить режим Порошенка. Останньою краплею були ці абонплати на газ, абсолютно абсурдні. То людям не те, що в Європу, людям на кладовище не буде за що поїхати, не буде за що їх похоронити. І я вже не здивуюся, що НКРЕКП веде там абонплату за кладовище, щоб люди платили пожиттєво, там, я знаю, абонплату за право вирощувати огірки на городі. Воно дійшло до абсолютного абсурду, і дуже важливий момент, який... Я хочу, щоб ми послухали все ж таки цю тему, що розвели без візу, і заяви послухали наших високопосадовців, так? Та на що вони вам треба? Я хотів розповісти набагато цікавішу історію. Ні, Андрій, давайте я буду модерувати ефір, все-таки це президент України, а це наша зовнішня політика, це можна ставити, це імідж України і ставити певну заслугу, і просто роз'яснити знову ж таки людям, що це справді лише початок, це перший крок. Заслугою Порошенка, це заслуга тих людей, які вийшли на Майдан, це заслуга дуже багатьох людей, в тому числі в парламенті, і це приписувати безвіз одноосібної перемоги Порошенка є вкрай некоректним. Якщо є, я хотів би, щоб зрозуміли, бо я там дивлюся в Франсісі, деякі люди пишуть, от ще там не зовсім, а може і не буде. Насправді, коли є політичне рішення, тим паче 521 голосом, такою солідарністю різних політичних сил у Європі, то процес уже незворотній. Я все-таки хотів би сказати за те, що вважаю важливіше. Це європейські стандарти життя. Це в тому числі гуманне ставлення до людей з інвалідністю і
соціальний захист цих людей, захист їхніх прав. Сьогодні в парламенті розглядався і був, на щастя, підтриманий дуже правильний законопроект, який українські люди з особливими потребами, в тому числі Валерій Сушкевич, підтримали активно дуже. Це законопроект МВС про посилення кримінальної відповідальності для осіб, які займають, наприклад, паркомісця тих і призначені для людей з інвалідністю, тобто, по суті, забирають нахабно певні пільгові умови тих людей, яким Бог дав трошки менше. Тобто буде посилення відповідальності так, за паркування на тих місцях, які призначені для людей з інвалідністю. Відбулася історія, яку я вважаю дуже символічною. Я з трибуни закликав колег підтримати цей проект закону і згадав дві історії, які дуже кричущі, які говорять про те, що от все-таки нам трошки далекувато ще до європейського стандарту життя. От дали безвіз, дякувати Богу. Я собі уявляю якомусь пенсіонеру європейському показати, як в нашій країні ставляться почести до людей з інвалідністю, ти не подумай, що це якась там дика варварська держава, вибачте, тому що, на жаль. І розповів дві кричущі історії. Одна – це те, що побачили, в тому числі, багато киян, коли на станції метра «Університет» не пустили Анатолія Варфоломєєва, інваліда першої групи по зору, собакою поводирем, коли з ним по-хамськи співробітники метрополітену спілкували замість того, щоб допомогти. Інша історія, не менш кричуща, це... Андрій Юрійович, ну добре, парламент... Дозвольте я завершу. Парламент це проголосував. Я хочу, щоб ми... Ні, це дуже важливо. Це позитивна звістка в селах. В чому будемо окремо розповідати історію? Я хочу, щоб ми поговорили про Гонтарів. Я хочу, щоб ми послухали наших очільників дуже чітко, знову ж таки. Я хочу, щоб послухали Арсенія Яценюка, який похвалив Гройсмана, сказав, що це кращий прем'єр-міністр. Ми знаємо, що попереду у нас 14 квітня. Друга історія дуже коротко. Євген Гаврилюк, інвалід першої групи по позвоночнику, який не може сам пересуватися без інвалідного візка. Коли Євген заробляє собі на життя тим, що перепродає речі на Олекс, ремонтує взуття і продає на вулиці канцелярію, він, на жаль, не може пересуватися метром, тому що до його дому найближче Лівобережне, там після ремонту вестибюля зробили такий прохід, що інвалід проїхати не може. От, я тому і закликав всіх керівників міст, районів приділити цьому увагу. До міського голови Києва Кличка я сьогодні направив звернення з вимогою все-таки дати можливість людям відчувати себе людьми. Але як вже після виступу, я дізнався, що в Євгена сьогодні день народження. Андрій, я вже 30 секунд, ми йдемо на рекламу. Позвонив, привітав. Ви розумієте, це ефір не для історії такий. Я буду на цьому наполягати. Я хотів закликати шановних глядачів. В Євгена є потреба, електричний візок. Зробіть йому подарунок на день народження. Разом зі мною я дав частину суми вже. Підтримайте, допоможіть людині відчути себе людиною. У мене на Фейсбуці є посилання на його рахунок, прохання, там є посилання або від самого Євгена, або волонтера Анну Андрашко повідомити перед тим, як будете переказувати. Все, почули, заходите на Фейсбук. Ну, так от побачили цю перепалку, кожен виклав свої аргументи. Андрію, ну, до вас. Власне, по суті, все ж таки цього закону голосували фракція Радикальна, Батьківщина. Але суть-то полягала не в тому, щоб вводити спочатку цей інструмент розділення оплати за газ, так і одна з найпотужніших, найяскравіших журналісток цієї країни, вжили таке цікаве, дивне формулювання. Сварка між Олегом Ляшком і Олексієм Гончаренко. Хто такий Гончаренко, щоб з ним сварився Ляшко? Гончаренко в черговий раз брехав з трибуни, пан Олег відповів йому, до речі, не називаючи прізвище. Гончаренко – заступник голови фракції блоку Петра Порошенка. Спікер цієї політичної сили. Те, що в Порошенка фракції заступником таке нічтожество, як Гончаренко, показує в черговий раз, наскільки убога і ниця ця влада в кадрових питаннях. Я хотів за інше сказати. Великий британський прем'єр сер Вінстон Черчилль, він любив казати про те, що є дві найдревніші професії. Першу ви знаєте, друга – політика. Гончаренко, в принципі, представник і першої, і другої. Тобто, він, згадайте, як він за партію регіонів розказує, а уявити, що йому Ляшко дасть гроші, то він буде розказувати, який Ляшко хороший. Це типовий флюгер, який завжди працює на владу. Я більше того думаю, що це московська консерва, яка рано чи пізно вскриється. Так, як вскрився Савченко, так, як вскрився Артеменко, на жаль. І просто ми бачимо, Гончаренко відверто бреше, в черговий раз, він бреше постійно. Тому що цей закон, який він згадує, передбачає повернення у державну і народну власність
аналіз тих газорозподільчих мереж, які фактично були віджаті олігархією Фірташем, Льовочкіним, Бойком в часи влади партії регіонів. І, по суті, тут дуже важливий момент – державна власність і народна. Багато людей, в тому числі мій покійний прадід Федір Олексійович Карпюк, селі Новоукраїнка, сам клав газові труби до хати. І так, так, сотні тисяч людей по всій країні. Це народна власність. Є власність державна, те, що... але облгази в нас державні де-юре, по факту, оця схема Фірташа Льовочкіна працює досі. Але ця схема не працювала би, якби не політична воля Порошенка. Зараз ми бачимо олігархічну змову Фірташа, Бойка, Льовочкіна з чинним президентом, внаслідок якої в цьому році уже українці втратять 41 мільярд гривень. Вдумайтесь, 41 мільярд. А я такі цифри 41, дозвольте, вони виходять. Я вам зараз поясню. 24 мільярди – це очікуваний прибуток облгазів по факту Фірташа, який вони отримають внаслідок здирницької абонплати на газ. І вся країна бачить нашу боротьбу проти цієї абонплати. 17 мільярдів – це рішення антимонопольного комітету, яким дозволили облгазам проводити тендера не за системою ProZorro. Почекайте, некоректно так, як себе вести. Ну як? Ну він щось сказав не те, не то, не то. Він говорить відверту ахінею, він маніпулює фактами. Не сидів. Ляшко в Європейському суді з прав людини довів політичний момент своїх судимостей і він його погано. Як політичний, ну, Ляшко, окей, добре, визнаний Європейським судом цей... з прав людини, ну, хай буде, визнаний політв'язним. А те, що Гончаренко не сидів, це якраз показує, що в нас правоохоронні органи бездіяльні. Якраз таких, як Гончаренко, його хазяїн Порошенко, треба було б посадити, як вовк голова НКРЕКП, за те, що вони роблять з країною. Ми зараз бачимо, коли і так довівши людей до катастрофічного зубожіння, вони залазять в кишеню кожної української родини і витягають останнє з цими абонплатами. Так, а ви що пропонуєте? Скасувати, що ми пропонуємо і чого ми добиваємося, і про це... Відтермінували, але не скасували. Дуже правильно ви кажете, відтермінувати не значить скасувати, а точніше вони навіть не відтермінували, вони призупинили до 10-го числа, дивлячись громадську думку, дивлячись, що навіть в своїй команді в них немає повного порозуміння щодо того. З першого дня радикальна партія засудила це здирницьке рішення. Це те саме, що відомі касті Джанні Родарі, як принц Лимони, сеньор Помідор, оголошували податок на дощ. Це недалеко Порошенко з Вовком до того, недалеко від того відійшли, поставивши цю абсолютно здивницьку, невмотивовану абонплату. З першого дня радикальна партія це засудила. Про це Ляшко говорив на Погоджувальній раді в понеділок. Всієї фракції, ми вчора ходили на засідання Кабінету міністрів, вимагали, сьогодні ходили в адміністрацію президента. На жаль, президент з нами не зустрівся, пообіцяв зустріч, відправив голову адміністрації, оскільки був відсутній. Він був на безпековому форумі. На безпековому форумі, так, зустрічався з нами глава президентської адміністрації Ранін, який пообіцяв, що зустріч все-таки така буде. Наші вимоги – скасувати здирницьку абонплату, розігнати НКРЕКП, новий принцип формулювання Національної комісії регулювання ринку енергопослуг. Це має відбуватися в парламенті, а не в ручному режимі у Порошенка. Це має бути ProZorro, це мають бути галузеві фахівці, не заплямовані корупцією. Так як зараз, у нас очолює Вовк, менеджер Рошена, який до призначення жодного дня не працював в галузі, який призначений просто, щоб заробляти. Андрій, можливо, не такий страшний Вовк, яким його малюють? І, можливо, тут немає значення? Давайте говорити чесно. Вовк робить речі, за які його треба судити. Ну, політична воля – це політична воля президента. Чия це політична відповідальність? Це політична воля і це відповідальність абонплата на газороздільній мережі президента Порошенка. Вовк – виконавець. З виконавця це відповідальності не знімають. Коли судять за убивство, то судять і кілера, і замовника. У цьому році зусиллями радикальної партії була врахована в бюджеті кошти, передбачені на відродження пожежомашбудівної галузі. Олег Ляшко опікується цією галузі багато років. В 90-х роках вона була повністю знищена. У 2008 році Ляшко, як заступник голови бюджетного комітету, зміг цю галузь відродити. Коли до влади прийшли регіонали, галузь знову знищили, і вона була відроджена
позаминулого року, коли врахували в бюджеті нашу вимогу. Цього року, 2017-го, в Україні буде випущено нових машин. У нас один єдиний завод, на жаль, тільки, але там глибоко професійні так, люди працюють. В селі Ладан Прилуцького району буде випущено більше нових пожежних машин, ніж за усі роки незалежності. Багато цих машин уже випущені і вручені на місцях. В мене на моїй рідній Рівненщині 4 пожежних машини нових. І коли, не дай Бог, у вас буде горіти хата. Дивіться, ви що хочете, щоб приїхала рухлядь, який 100 років буде, і щоб приїхала нова машина. Більше того, це робочі місця. Продаж землі сільськогосподарського призначення є злочином, який вбивають такі, як Мушак. В інтересах латифундістів, в тому числі пана Вірьовського, родичем якого ви являєтесь, який труїть людей в селі Лазірки на Полтавщині. Добре. І ми добилися, разом з колегою Ігорем Мосійчуком, разом з нашою командою, добилися закриття протруйного цеху. Продати землю хочуть ті, хто в цій країні жити не хочуть. Тому що це найбільша українська цінність. Господарем на українській землі має бути українець, має бути український селянин, український фермер, а не латифундісти, які хочуть скупити наше найбільше багатство для подальших перепродажів.